Дарій Серкес марки почав збирати з 4 років. На виставці представив колекцію поштових штемпелів часів Чехословаччини на Закарпатті. Ця колекція налічує 229 марок. 720 тисяч марок. Можете собі представити, що я відібрав з них тільки 5 стендів. Це була солідна робота, цілу зиму я їм займався. Ну і був матеріал, тому я зробив і цей експонат. 50 років займається філателією Володимир Бубняк. Ця колекція цінна конвертами, штемпелями пам'ятними, тому що марки – це як доповнення до цих пам'ятних подій, а основне – це воно в цілому має цінність, коли є сама марка по собі присвячена, вона не дає такого зображення, такої значимості події, як конверт і штемпель на цьому конверті. Це перша марка Карпатської України, випущена 15 березня 1939 року Чехословацькою поштою, розповідає організатор виставки Геннадій Биткевич. Чехословацька пошта погодилась випустити марку, присвячену Карпатській Україні. Вона була надрукована, вона була привезена, 300 тисяч її було привезено в Хуст, і півтора дня пошта відправляла кореспонденцію з цією маркою. Коли зайшли угорські війська в Хуст, то зрозуміло, ці марки були вилучені. Під час захисту пошти поштар не хотів віддавати марки, і він був вбитий. Представлені колекції оцінюватиме журі, яке обере найкращі експонати виставки. Це, по-перше, підтримання дань історії, підтримання історичних фактів через марки, через конверти, через штемпель спеціальні. Тому що історично, ми знаємо з вами, що історія буває деколи трошки змінюється, десь якісь факти нові з'являються, а філателія підкреслює все те, що відбулося реально. Тобто на цій виставці є експонати, які датовані, саме поштові листи тими подіями, тими датами, коли це відбувалося. 15-18 березня 1939 року. На цій виставці дуже багато експонатів різнопланових, в різних класах. Класів всього є 8 представлено тут, від юнацького до класу літературного. Триватиме виставка до 18 березня.